Доброго вечора, Світлано. Добрий вечір. Дякую за можливість спілкуватися з вами сьогодні. І сьогодні будемо говорити про бабу Єльку, усіх її проявах, тому що це таке явище, яке стало багатогранним, але тим не менш все-таки народилось воно завдяки вам, як я розумію. Я скажу кілька слів про... як на мене, баба Єлька спочатку – це пісня, так? Принаймні так було на самому початку, коли проєкт народжувався. Скажу кілька слів про свої враження і етно, взагалі, пісню, етно, орнаменти, етно в культурі. Далека була від цього, аж поки моя подруга, яка має музичну освіту і гарний смак, не запросила мене послухати «Даху Браху». Вони приїздили в Черкаси, і я подумала, я не знаю, що воно таке, якесь дуже дивне з того, що я подивилась в інтернеті. Але поїхали, це близько, прогуляємось. Слухайте, це ж не можна було відірватися. Весь цей концерт просто захопило, перехопило дух. Для мене я провожу паралелі. Для мене ви «Даха Браха» тільки Кропивницька, а далі хто знає, як воно піде. Сьогодні вже бачимо, що ви кордони розширюєте. Отже, баба Єлька, звідки вона взялася у вас? В голові, не знаю, де ви її носите, в душі, у серці? Кілька років тому до мене на процедуру, я працюю косметологом, прийшла дівчина, її звати Інна Тільнова. І ми з нею під час процедури розговорилися про, звісно, про фольклор, про взагалі етнос і про наше відношення з нею до взагалі до народної культури. Чому? Тому що вона знала про те, що я співаю в фольклорному гурті, і, звісно, цікавилася і як журналіст, і як людина. І так під час процедури, слово за слово, і ми з нею зрозуміли, що ми з одного краю, з Маловисківщини, що ми виросли, і вона, і я, в сільській місцевості, коло бабів, на печі. І в нас спільні з нею спогади про дитинство і взагалі спільні погляди на традиційну культуру. І я почала їй розповідати про те, що давно вже цікавлюся станом пісенного фольклору на території Кіровоградщини. Але взяти це, записати, десь послухати в широкому масштабі в мене немає можливості. І хотілося б все ж таки, щоб було більше інформації в легкому доступі для мене, як для людини, яка не науковець, не фольклорист професійний, але та людина, яка цікавиться, хоче вчить і співати, а не має звідки це взяти. Але я це чула і бачила від своєї баби Єльки, яку звати баба Єлька, в народі за паспортом вона була Олена. Ось, а в селі її назвали Єлькою. І от я від неї чула багато пісень. Взагалі, баба Єлька, я, до речі, прийшла з її фотографією. Ось. Дозволите? Так, да, так. Вона завжди зі мною і в телефоні є. Вона була носійкою, знавчиною сотні народних пісень. В принципі, як і кожна баба в селі. Вона пекла хліб, вона пекла весільні шашки, короваї, була майстринею з випічки весільно-обрядових виробів. Якихось елементів. Так. Вона куховарила по свадьбам, по випроважанням, вона готувала, була кухаркою в колгоспній столовій, вона була мамою 10 дітей і мама моя найменша з цього роду. І ось коли росла я коло баби Єльки на печі, звісно, я жила в цій традиції. Але на той час я не розуміла, яку воно цінність має. Бо для мене це було, живу я в традиції, та й живу, я ж не знала іншого життя. А потім пройшов час, звісно, закінчила школу, вступила сюди вже в медичний коледж Кіровоградський тоді ще. Тут вийшла заміж і так стала міською жителькою. Але якось, баба співає та співає. І от пройшов час, коли її не стало, а прожила вона майже 95 років, 1915 року народження. І десь через рік після її смерті я зрозуміла, що, Господи, такий пласт втрачений. А я, маючи на той час багато можливостей технічних, не фіксувала і не записувала це все. І я пам'ятаю ці пісні, ніби знаю. А як я можу людям про це доказати, розказати? От моя баба співала на пальцях чи що? І от мені хотілося знайти якомога більше матеріалу, саме пісенного, бо дійсно Кіровоградщина багата на пісні.
але мало цього знаходилося. Хотілося більше знайти. І от про це все я Інні розповіла. Звісно, вона мене як журналіст, як людина, якій це цікавно, вислухала. І пішла. Це ще не йшлося про те, що це проєкт, що це проєкт Баба Єлька. Просто обмінялась думками. Я просто думками. Їй розказала про те, що хотілося би збирати. А що починати, хто знає. Є ідея, а як його втілить? З чого почати, хто знає. І так ми з нею розійшлися. І пройшло кілька днів, я вже не пам'ятаю скільки. Телефонує мені Інна і каже: Слана, треба зустрітися. У мене є ідеї, як їхати і записувати пісню. Давайте зустрінемось. І ми так зустрілися. До нас приєдналася ще Вікторія Семененко, яка теж із Маловисківщини. В неї така ж історія, пов'язана з бабусею. Ми зустрілися втрьох і придумали проєкт «Баба Єлька». Ми в общем, не знали... це цілий десант був, який почав з Малої Виски, а зараз я бачу, що географія ваша – це вся Кіровоградщина. Так. Ну, назвали «Баба Єлька», але це метафора. Тому що в кожного з нас, в кожної людини, яка зараз живе і працює в проєкті «Баба Єлька», в кожного з нас є своя бабуся, дід, берегиня роду. І ми, кожен з нас робить роботу в пам'ять про своїх предків. Власне, те, що ви почали робити, це літня практика, по-моєму, якщо я не помиляюсь, після другого курсу університету, якщо ти на філфаці навчався, можливо, третього, зараз вже точно не згадаю, збір УНТ, усна народна творчість, і от влітку ти мав зібрати, що можеш в своєму регіоні, а потім виходиш на захист з цією роботою, і часом десь пересікалися ці пісні, чи повір'я, чи розповіді, чи легенди, тому що вони ж плюс-мінус там десь подібні. Так я розумію, почали робити ви. Але ви ж пісні ще й співаєте, тобто слів мало, треба знати, як його відтворювати, як робити аудіоверсію цього процесу. Ви записували на диктофон, чи ви просто слухали, як співає там носій цієї пісні, а потім уже самі добирали мелодію, ви ж кладете це ще й на музику? Ну, якщо говорити про традиційне виконання, вивчення саме традиційного варіанту первородного, переначального, який ми чуємо від бабів, то, звісно, це найкраще. От вивчити максимально наближившись до саме до цього виконавства. Техніки, так, виконання. Техніки цієї, так. Тому для цього ми використовуємо, звісно, відео, аудіо, візуальний контент. Ми це все фіксуємо на відео і на аудіо. Ви потім переглядаєте, переслухуєте? Звісно, потім слухаю і вчу. Сидю, дивлюся, як баби співають, як вони дихають, як вони кожне слово проговорюють на цю техніку. Тому на сьогоднішній день я не знаю, хто в мене краще навчив. Тобто виходить, що ваш потяг, скажімо так, до етновиконання, цього відкритого звуку, вібрації і таке інше, це не тому, що зараз так модно, бо зараз так модно. Ось подивіться, якби це такий тренд загальносвітовий, в Україні там низка, та ж Даха Браха, Христина Соловей, Онука, вони всі використовують такі елементи фольку, і навіть якщо ми будемо дивитися конкурс Євробачення, то перемагають ті, хто привносять свою етніку. Але я так розумію, що це не через те, що модно, а через те, що ви в цьому зростали. Так. Подавала мати дочку у чужу стороночку. А як отдавала, та й наказувала, щоб всім годне дочка не стерпіла, та й угод прилетіла, перетворилася в сивую зозулю, та й на поріг матері сіла. Ексампея була саме теж через це? Так, взагалі, як я потрапила в гурт Ексампея ще в 2012 році, оце якраз оце був той період, коли я вже зрозуміла, що баби немає, я хочу співати, я хочу вчитися, я хочу цим займатися, де, з ким, як, з чого починати. І тому так сталося, що я просто сіла, поїхала в Соколівський будинок культури, прийшла туди, там подружжя Дикаренків, тоді були
Таня Дикаренко була завідувача будинком культури, Едуард Дикаренко і керівник гурту «Ексампая», він був тоді художнім керівником. Я прийшла до них, сказала, що хочу співати, і так приєдналася до них, і ми почали разом уже створювати і далі працювати над репертуаром. Але не всі пісні в репертуарі «Ексампеї» – це саме локальні фольклор Кіровоградщини, там є і поліські пісні, і з різних інших регіонів. Ось. А потім уже пройшов час, і коли вже створилася «Баба Єлька», я зрозуміла, що мені все ж таки хочеться вчитися співати пісні свого краю. Тобто це паралельно відбувалося, як «Ексампея» була сама собою, «Баба Єлька» народилася як проєкт, скажімо так, по збору матеріалу. Так, це вже проєкт, він не просто музичний. Це, я не знаю навіть, як правильно його назвати, одним словом загальним. Мультикультурний, я думаю. Так, це вже, знаєте, це більше, мабуть, як проєкт, як просвітницький. Тобто ми не просто записуємо, там, вивчаємо, десь його ховаємо, там, чи назбирали і заховали. А ми все, що беремо від респондентів в експедиціях, ми все його максимально в найближчий час викладаємо на широкий загал. На якому етапі «Баба Єлька» отримала свого глядача, слухача? Як почала ця історія бути соціальною, скажімо так? Ой, взагалі, все, що відбувається, це як, повторююсь уже, не раз казала, це як сніжна куля. Угу. Тобто ми чітко поїхали записувати пісню. Село Росоховатка, Малоїськівський район, де я виросла, де живуть мої батьки, де покоїться баба Єлька. І це була наша туди перша експедиція. Ми, люди, які раніше не займалися збором фольклору і взагалі не їздили в фольклорні експедиції, не знаючи ніякої методології, якою володіють професійні етномузикологи, фольклористи, ми просто сіли і поїхали до бабів записувати пісні. Ми самі переживали, не знали, з чого починати, про що з ними балакати, що їх питати, як це правильно зробити. Вони на вас, мабуть, дивилися так з підозру, про що якісь три дівчини, щось хочуть, якісь пісні. Так. Головне про пенсію не питати. Так, ну, вони знали, що їдуть журналісти, тому що, ну, команда непроста, тому що, ну, я... Це понятно, що там записую пісні, але ж у нас є журналісти «Нової газети», у нас є науковці, у нас є професійний фотограф, відеограф. Тобто ми зібралася така команда, яка їде і знає, що треба робити і що брати. Але в плані роботи польових досліджень, в плані фольклору, ми раніше не мали такого досвіду. І от, як то кажуть, нам на руку зіграло те, що це було моє рідне село, і мене там люди знають. І мама моя стала агенткою, вона домовилася з бабами, які співають. Ось. І нам на руку спрацювало те, що ми з дівчатами і хлопцями з села, і ми говоримо з цими бабами, ми балакаємо з ними їхньою мовою. І от коли ми зайшли, переступили поріг хати першої, куди ми прийшли, і просто почалась якась магія, яку я зараз, мабуть, і не зможу пояснити. Оце відкрився новий всесвіт, це відкрилася баба Єлька. І коли ми почули, як вони співають, ми зрозуміли, що, ну, не можна слухати і не можна бачити, що навколо них. Угу. Хата. Що в хаті, який побут, коло якої печі, як пахне в хаті, які рушники, які вікони. Ну, тобто, ну, все, що ми бачимо. Тобто ця ми пісня, зрозуміли... ці слова мають бути інтегровані в природнє їх середовище, так, яке теж треба зафіксувати. Ми зрозуміли, що ми не можемо одну пісню сухо записати і поїхати. Що оцю красу треба також фіксувати. І тому з першої експедиції ми вже приїхали з килимом, ми приїхали з піснями, ми приїхали з розповідями про дівування, як раніше традиції. Одягалися, як весільний обряд проходив в селі Росоховатка, як закохувалися, ну,
перша історія кохання діда і баби, яким 80-90 років, теж на хуторі в нашому селі ми записали. І все отак почало навертатися. Тобто вам обставини диктували, що ви повинні робити? Баба Єлька – це не тільки пісня, а це глибше, ширше, вище. Тобто це, ви почали про це писати, розповідати на телебаченні, так? І це отримало якісь свої відгуки? Так, звісно. Ну, почали, створили сторінку «Баба Єлька» на Фейсбуці. І почали там все це писати. Дівчата, журналісти почали писати репортажі. Я опрацьовувати, розшифровувати пісні в тексти вже вдома і викладати вже на широкий загал відеоконтент, текст розшифрований і максимальний паспорт респондентів. Угу. І плюс дівчата пишуть ці історії, які записують про цих людей. І так все почалося з пісні, і потім все розповіді, спогади про Голодомор, як вони пережили ці важкі часи. Як раніше дівували, гуляли, як танцювали, як співали, що їли, записуємо рецепти, діалекти місцеві. Ну все, все, що бачимо, все, що чуємо. Як з'явився проєкт телевізійний «Баба Єлька», режисером якого була наша колега, от яка зараз за пультом сидить, Катя Мурована? Це окрема, знову ж таки, історія. Це була подія для Кропивницького, коли презентували цей проєкт на широкому, на великому екрані. Друзі, усім привіт! Сьогодні команда «Баби Єльки» їде у 66-ту експедицію в 76-те село. Скажу, що це було легко для баби Єльки. Отак взяли і зробили. Ми впиралися довго. Більше року тому до нас звернулася Олена Горобець, яка написала цей проєкт, яка, в принципі, це була її ідея. Вона запропонувала нам зробити телевізійну версію проєкту «Баба Єлька». Написала нам про це, і ми просто прийняли штики. Ну як це так? Тут ми їдемо, у нас така інтимна обстановка. Заходимо до бабів, як оце все відбувається, як ми з ними спілкуємося. А тут нам будуть заважати ще додаткові люди, камери, відеографи, режисер буде командувати. Ну, знаєте, ну, у мене особисто такі картинки були в голові. Просто в штики це сприйняла, довго впиралася, не хотіла, ну, різні були моменти. І от рік тому я захворіла коронавірусом, дуже важко переносила цю хворобу, лежала вдома просто ніяка. І тут мені пише Інна Тільнова, каже: «Світлана, давайте все-таки, давайте, ну, круто, треба». І Інна тоді захищала разом з Оленою Горобець цей проєкт на Суспільному. Угу. І він пройшов. І ми здалися. І, ну, все ж таки їхали в першу експедицію вже спільну. Ще були побоювання. Але просто з першого разу це случилася така любов. І що мені ще, ну, знаєте, імпонувало те, що Катерина Мурована. Тобто я її раніше знала, тому що вона була режисером першого кліпу «Ексампеї» «Ой, чоравку ми». І так ми вже знали одна одну. Але були й побоювання, бо я знаю, що вона, ну, звісно, молода дівчина, яка виросла в місті. Ну, я просто дивлюся на свою доньку. Що не відчує, тобто, да, не відчує, да, не відчує і не передасть. А вийшло все навпаки. Відчула, передала ще й так, що, ну, ми самі навіть зараз кожного разу переглядаючи вже готовий продукт, ридаємо, мене так тіліпає, я заспокоююсь. Кожного разу переживаю, ніби в перший раз. Ви знаєте, я думаю, чому це відбувається? Тому що людина, яка, ви ж самі сказали, що пройшов час, коли я побачила інший світ, я зрозуміла цінність того світу, в якому я зростала. А коли людина вже зростала в інших обставинах, і вона бачить якісь речі, які для нас буденні, це як ті, хто живе біля моря, його не бачить.
Так. Так само і тут. Свіжим оком побачила, можливо, людина те, що для вас було звичайними, можливо, якимись речами. Так. Це теж один із інструментів передачі і розширення аудиторії. І не треба нехтувати цим, треба все ж таки погоджуватися на такі проекти. Про аудиторію я й хотіла далі з вами поговорити. Продукт досить специфічний. Це не для всіх. Так само, наприклад, та ж Дахабраха. Да? Ну, мені важко уявити, як там, ну не знаю, можливо, так є, але я не чула про це, щоб вони збирали прямо стадіонами, там, тисячами людей. Так, вони збирають вже багато років стадіони, тільки не в Україні, а... Ну, окей, але... По всьому світу. Все одно це специфічна історія, це не попса. Хто ваша аудиторія сьогодні? Чи можете ви роздивитися, скажімо так, градацію від початку вашої роботи з етноматеріалом? Та ж Ексампея – це все одно етніка, так? До сьогодні. Мені здається, тепер, коли українці, коли суспільство ідентифікувалося нарешті, коли загострилося оце відчуття, що я українець і все, що з цим пов'язано, має цінність, то сьогодні і аудиторія ваша має помолодшати. Чисто навіть з інтересу до того, а яке ж воно було у нас, у наших пращурів. Я помиляюсь, чи можливо підтвердити слово? Ні, ви повністю праві. Я мрію про те, що все ж таки Баба Єлька працює зараз, і все, що вона робить, вона працює для тих, хто ще не народився. І музика, от, наприклад, якщо брати музику, да, і традиційну культуру, і традиційне виконавство, вона, звісно, має вузького слухача, це не широке коло. Слухає тільки той, хто цим цікавиться, або хто виріс в селі, да. І от я зрозуміла, для того, щоб розширити слухача, щоб звернути увагу молодого покоління на традиційну музику, на традиційний спів, треба його модернізувати, осучаснити. І ось саме тому, 2 роки тому, я зателефонувала Максиму Вілічку. Це крутий музикант наш Кропивницький. І запропонувала йому співпрацю, колаборацію, такий синтез, симбіоз. Я не знаю, як назвати це. Я поговорила з ним і сказала: Макс, є неймовірний матеріал, тексти, мелодії, записані у нас на Кіровоградщині. І твоя музика. Треба це все просто... максимально зберігши, обрамить і осучаснить, і подати в новому звучанні для того, щоб на це звернули увагу слухачі інших поколінь. Макс погодився. І так народився гурт, проєкт «Єлька». Нас було 2, зараз до нас ще приєднався Максим Діденко. Угу. Це виключно музична складова? Це ніби, як, знаєте, як... Не скажу, що підпроект проєкту Баба Єлька, а це такий напрямок, і це вже як сольний напрямок і мій, і хлопців. Привіт, друзі! Ми музичний проєкт «Єлька» з міста Кропивницького. Не «Йолка», не «Елька», а саме «Єлька». Ми надаємо нового, сучасного дихання старовинним пісням, які записує проєкт «Баба Єлька» під час фольклорних експедицій. Просимо усіх вас долучатися до нашої спільноти, підписуйтесь на наші сторінки в Фейсбуці, в Інстаграмі і підписуйтесь на наш YouTube-канал. На сьогоднішній день вже у нас на стадії скоро завершення перший альбом проєкту «Єлька». Це сучасне обрамлення старовинних пісень, записаних проєктом «Баба Єлька» в експедиції. Одна з ваших робіт вже була в ротації на Рок Радіо ЮА, так? Так. З передостанніх, перед крайніх робіт. Це така дуже тужлива лірична пісня, записана у селі Липняшка Добролишківського району. І саме за стилем вона вийшла така в пост-роковому звучанні, завдяки тому, що тут використані рок-інструменти.
в цій композиції. Тому її можна вже до рок-стилю віднести. І Radio Rock.ua взяли її в ротацію. Якісь є відгуки від музичних критиків на вашу адресу? Чи цікавилися ви думкою тих, хто оцінює зазвичай якість роботи? Що кажуть про це? Так, на нашу сторінку підписано багато музикантів, дуже крутих, і не тільки з Кропивницького, а й з усього світу, і з України. І вони, звісно, є і критика, є, але більше, звісно, їм подобається. Тому що ми зараз, якщо чесно, експериментуємо. Максим експериментує з жанрами, направленнями. Ну, більше це зараз, звісно, найбільше композиції в стилі електрофолк. Але я думаю, що далі, для того, щоб все ж таки розширити слухача, ми будемо експериментувати в різних направленнях і жанрах. Хочеться щось качового, драйвового, денсового. Ну, а, тобто, навіть так? Так, так. Тому що і пісень, і матеріалу багато. Я думаю, що ми будемо розширювати. Тобто не в якомусь конкретно одному жанрі працювати. Але дай Боже здоров'я і терпіння Максиму Величку, тому що він є саунд-продюсером нашого проєкту. І все, що він створює, воно дуже якісне. І я дуже довіряю його смакам. І взагалі, як у нас відбувається робота, я на диктофон наспівую, перед цим вивчену пісню з експедиції, яка мені сподобалась, там ілі кілька, відправляю йому, він вислуховує і потім робить варіації, аранжування. Так, отака наша співпраця. У вас співпадає. Так, так, так. Бачу. І нещодавно до нас приєднався, ну, рік тому, Максим Діденко, теж крутий музикант, барабанщик, тому ми ще й не тільки працюємо над створенням альбому, який будуть слухати в соціальних мережах, але й над живим, над живою програмою, для того, щоб вже далі презентувати цю програму в живому вигляді, в живому виконанні. А хто був на вашому концерті? У вас вже був концерт, хто аудиторією став вашою? Прийшли всі друзі, поціновувачі проєкту «Баба Єлька», поціновувачі проєкту «Єлька» і друзі музикантів, музиканти, родини. Тобто, в принципі, були всі наші люди. Це була така самопрезентація поки що. Так, в рамках святкування 30-річчя Дня Незалежності України на нашій центральній площі міста. Організатором була міська рада. Дуже класний концерт був, високоякісний. І ми в рамках цього концерту презентували наші 6 пісень. Тепер, коли ви вже єсть, коли ви про себе заявили, на вас звернула увагу міська рада, запросили до участі, так, в святкуваннях. Вас вітали тепло і гаряче представники обласної влади, коли ви презентували всі разом телеверсію проєкту «Баба Єлька». Але чи маєте ви підтримку не тільки, скажімо, коли руки тиснуть або коли запрошують вас взяти участь у концерті, що він став пишніший? Мається на увазі, що речі, які ви робите, є важливими для регіону, мені здається, для збереження історії, для просвітницьких якихось моментів. Чи ви відчуваєте підтримку з боку влади сьогодні? Інтерес до вас, до вашої роботи? Інтерес, звісно, є. Якщо брати підтримку, що треба для того, щоб створився, працював і розвивався проєкт, будь-який, не тільки музичний. Для цього потрібні ресурси, гроші, час, нерви, психіки, сльози. Експедиція – це авто, так, це пальне, це час, це кошти фахівцям, які здійснюють фото, відео, аудіофіксацію і так далі. Так, так, це все відбувається за наш власний кошт. І також, якщо брати проєкт «Баба Єлька експедиції», це допомога нашого головного медіа-партнера «Нова газета». Тобто це і бензин, і водій, і вся команда, вся редакція працює, вони всі є «Баби Єльками». Якщо брати музичний проєкт «Єлька», то, звісно, це наші власні кошти, наші ресурси, це студія, це, ну,
Тобто це дуже довго розказувати, але наразі ми поки що вкладаємо своє. Було б круто, якби на нас більше звернули увагу влада, там, культура офіційна, і якось чимось допомагали. Але на сьогоднішній день я знаю, що я можу розраховувати, наприклад, тільки на себе, на друзів, на меценатів і на те, що хватить ще нервів, розуму і часу, щоб писати якісь грантові проекти, програми, і щоб вони були успішними. Тоді так. Ви вже сказали, що косметолог, я так розумію, це і є основним там джерелом заробітків, але тим не менш, чи плануєте ви зробити проект «Баба Єлька» комерційним? От ви вже маєте, скажімо, такий міні-музей. Ви маєте презентації в ресторації Кропивницьких страв, які готувалися за рецептами ще там, боже мій, я не знаю, до речі, чи достатньо складових ви знаходите, вони ще є на сьогодні, аби ці страви відтворювати наближено до оригіналу чи ні, я не знаю. Словом, є якісь моменти, які можуть стати комерційними. От людині цікаво було б попробувати борщ, але приготовлений, скажімо, за рецептом, там, якому 100 років чи більше. Але це коштує скількись? Ви практику таку маєте? Поки ще не маємо практику, але, звісно, в планах є це все. І, звісно, як будь-яка людина, хотіли б в майбутньому, звісно, отримувати не тільки моральну підтримку, а ще й хотілося якось монетизувати свою роботу. Але на даному етапі у нас ми самодостатні люди в кожного свою, там робота, бізнес, і ми там заробляємо гроші і вкладаємо частково в Бабу Єльку, в Єльку і дівчата в свої напрямки і проекти, бо ну, якби ми зараз всі, вся команда були, нам реально є про що розказати. Там кулінарних діалектів напрямок «Смачна Кропивниччина» це Інна Тільнова, координатор, модератор, вона цим займається і нова газета. А як вона зацікавилася саме рецептами? Спробувала в якоїсь бабусі якийсь пиріжок з чимось незвичним? Що її наштовхнуло на цю ідею? От якраз в продовження того, що «Сніжна куля». Приїхали записувати пісню, звісно, нас баби наготували. 100%. Ну, да, там... Хоча ми їдемо, ми просимо нам не готувати, бо ми розуміємо, що вони ж вкладаються в цей продукт. Ні, сільські люди, вони такі. Да. Ну, це ж просто неможливо. І коли ми починаємо їсти це все і чуть, як воно називається, записувати ці рецепти, і виникла отака ідея не просто їх фіксувати, а ще й зараз модернізувати. Десь ну, розширяти цей напрямок, якщо брати кулінарних діалектів. І зараз вже в роботі друк книжки «Смачна Кропивниччина», і дуже скоро буде презентація. Ну, про це більше може Інна Тільнова розказати. Звісно, ми всі в цьому варимося і живемо. Світа, на яких умовах ви співпрацюєте з ресторацією Кропивницьких? Бо це приміщення, бо це там, не знаю, світло, вода, вони мають розсунути столики, мабуть, дати вам площу для того, аби ви працювали. Їм це в плюс, бо вони приваблюють аудиторію, люди прийдуть, скажімо, спробувати щось із того, що ви пропонуєте, а заодно там проведуть у них час. Чи ви повинні ще їм щось платити за роботу там? От я почну відповідь свою з того, що от дійсно, коли вже цей напрямок почав розвиватися і «Смачна Кропивниччина» почала збагачуватися неймовірними рецептами і кулінарними діалектами, там Інна Тільнова все ж таки, вона більше може про це розказати, в цих рецептах зберігається повністю всі діалектизми, мовлення, тобто... Як все... називалося? Да, як баби балакають, як вони розказують, говорять, там, сахарьок, мукичка, солька, оце все. Все так і записується. І стало питання, де це все презентувати? А для чого? А для того, щоб коли приїжджають в Кропивницький з інших міст, областей, країн люди, їм треба презентувати нашу локальну кухню. От як ми приїжджаємо на Закарпаття, там Богач, uh-huh, да? uh-huh. чи там Банош, Банош uh-huh. грибна юшка, чи Полтавщина глушками славиться. А Кропивниччина, наша Кіровоградська область, вона має стільки неймовірних кулінарних рецептів і назв, які просто люди будуть купляти ту страву і їсти її тільки заради однієї назви. Це правда. Ну, наприклад, там гукачі, лежні.
пірдоньки, вибачте, така назва. Ну, тобто там стільки всього цікавого. І слава Богу, так сталося, що случилася співпраця смачної Кропивниччини з ресторацією Кропивницьких, і ресторація Кропивницьких погодилась на таку спільну співпрацю і презентацію страв саме в їхньому ресторані. Ну, про це більше Інна може розповісти. Це такий взаємовигідний проєкт, так, скажімо так. Я вважаю, що це взагалі крутяцько-вигідний проєкт для жителів Кропивницького, для області, для гідів, які розказують про наше місто, про область. Ну, тобто, для кожного. А бабі Єльки ж є, що розказати. Ми ж записуємо ці рецепти. Чому їх тоді не популяризувати? Про запит. З огляду на те, що я бачу багато світлин людей, які танцюють з вами на Дворцовій, дивлюся і тихенько собі заздрю, що вони мають сміливість робити це, то у мешканців Кропивницького є запит на це, на культурний відпочинок. Ми зустрічались нещодавно з координатором проєкту «Мір 2.0» Катериною Колтуновою. Теж багато говорили про те, що люди в Кропивницькому хочуть чогось, мається на увазі задовольнити якісь свої культурно-етичні потреби. Не просто поїсти, там, не знаю, випити пива, а хочеться наситити чимось душу. Баба Єлька дозволяє одномоментно робити все. Тобто це і цікава кухня, і вивчення традицій поруч з тим, і танок. Тобто я бачу, що люди до вас йдуть, хочуть цього все більше. Що ви ще запропонуєте мешканцям Кропивницького, окрім танців, смаколиків, крутого аудіо, дослідницько-просвітницького контенту, який ви зробили командою? Є якісь ідеї, чим ще буде вилискувати баба Єлька оцей, ну, скажімо, такий багатогранний проєкт? Ох, ідеї у нас просто сила селена. Не хочу всі вам зараз наші фішки викладачі карти. Ну, скажу про таке, що окрім того, що баба Єлька танцює, співає, має простір неймовірний, етнолабораторію, де люди приходять і бачать, в чому. А ви сьогодні вже є на туристичній карті Кропивницького? Мається на увазі, чи зверталися до вас, знову ж там, з того ж управління, не знаю, там молоді, чи хто зараз цим займається, так, якісь державні організації, які б говорили, чи можна ми до вас будемо водити екскурсії з учнів, з гостей міста, з іноземців? Вже відчуваєте, що так, ви відчуваємо, вписані в це? Люди, які приїжджають зараз в Кропивницький, вони питають, куди сходить, що у вас подивитися, що у вас є локальне цікаве. І їх майже всі направляють до нас в етнолабораторію. І оце відколи ми навесні відкрилися в квітні місяці. І оце з квітня місяця просто двері не зачиняються. Ми ж всі волонтери, ми ж не сидимо там, не працюємо постійно. Тому ми з дівчатами розчерговуємо етнолабораторію. У нас є група, ми пишемо там, люди просяться прийти подивитися, привезти дітей з школи, різні там дитячі центри, тобто дуже багато. Просто люди йшли, гуляли по Дворцовій, зайшли. І ми з дівчатами по черзі проводимо ці екскурсії, розповідаємо. Це не просто якийсь там музей. Ми не музей, бо ми не маємо права цим займатися. Ми етнопростір, етнолабораторія, такий етновсесвіт проєкту «Баба Єлька», де будь-яка людина, яка заходить туди, вона просто виходить іншою звідти. Тому що там можна побачити, якими були жителі Кіровоградщини 100 років і більше тому. Це і на манекенах одяг, який ми привозимо з експедицій, сорочки, як вони були вишиті, як шиті були на Тетянку спідниці, які були керсетки, які головні убори, які вінки весільні були. Це все плюс на старовинних фотографіях, в оригіналі можуть побачити. Те, що ми привозимо з експедиції, рушники, взагалі там дуже багато всього цікавого, реманент, знаряддя праці. Ну, все, що стосується традиції і культури, традиційної культури Кіровоградської області. Тому всі приходять, дивляться, цікавляться. Я все-таки вже дуже сподіваюся, що ви і підтримку теж будете мати. Тому що простір – це значить приміщення, яке має опалення, світло і таке інше. І його треба забезпечувати. А якщо ви не маєте комерційної складової, то це складніше. Ви сказали, що секретів не відкриєте, але хоч натякніть.
Куди буде розвиватись Баба Єлька? Значить, я сказала, що Баба Єлька співає, танцює, балакає, в серіалах знімається, пише грантові міжнародні програми. Баба Єлька вже була, до речі, в Англії і двічі в Польщі. Це були культурно-обмінні проекти, якими займається в нас Світлана Листюк, журналістка, науковець, історик, крута, дуже потужна людина. Слава Богу, що вона в нас є. І вона в нас якраз зараз цим нашим етнопростором, етнолабораторією завідує. Тому що вона історик, вона в цьому як рипа годі. Баба Єлька буде ще шити. А ще Баба Єлька запустила ще один такий новий проект, нове направлення під назвою «Баба Єлька співає». Є Баба Єлька танцює, Баба Єлька готує, а тут Баба Єлька співає. Значить, це спільнота, не можу назвати там кружок там, чи як. Це буде спільнота людей, які будуть збиратися раз на тиждень. Без музичної освіти? Без музичної освіти, навіть якщо вони раніше не співали. Будуть збиратися в стінах етнолабораторії. І ми разом з ними будемо вчити, вивчати пісні з експедиції. Для цього в нас є наші респонденти, наші баби на відео. І якщо, дасть Бог, ситуація з коронавірусом трошки стабілізується, то в нас в планах привозить цих бабусь і дідусів. І щоб вони нас вчили співати, і щоб вони проводили майстер-класи. Та й не тільки співати. Ой, клас, це вечорниці. Шить, вишивати. Це ж вечорниці в класичному варіанті. От вечорниці, я останні 3 роки майже не використовую це слово, тому що я повністю змінила своє бачення на вечорниці. Вечорниці не те, що ви думаєте. Це не красиво одягнені там у вишиванки дівчата у віночках, які просто вишивають, там співають пісень. Це більш глибше, сакральніше, і це пов'язане з продовженням роду, це пов'язане з переходом, наприклад, жінки з статусу дівчинка, потім дівчинка, яка збирається вийти заміж, шукає пару, далі вона стає жінкою. Тобто це дуже довго розповідати, але для мене вечорниці – це не просто вечорниці. Тобто це не в тому варіанті, якому нас вчили, наприклад, абсолютно, в школі, коли це передача, умовно кажучи, там якихось знань, тих же ж пісень від більш дорослого покоління до молодшого. Це так, і це також. Але от саме, що таке вечорниці і розуміння людей самого цього значення, що таке вечорниці, Баба Єлька буде змінювати. Я, наприклад, чітко буду вже говорити, що таке вечорниці, набувши більший багаж експедиційних записів. Тому що це теж, про що ми питаємо у наших респондентів. Ну, є чого прийти що до вас, я робили? Думаю. Що вони там робили на тих вечорницях? Я вам дякую сьогодні, Світлано, за розмову. Спектр неймовірний того, чим ви займаєтеся. І я думаю, що і прийти до вас, і послухати нас сьогодні нашим глядачам було цікаво. Приходьте танцювати до нас. Ох, я попробую. Я вам бажаю сили натхнення і все-таки більшої уваги з боку тих, хто може вас підтримувати, аби ви займалися творчістю, наукою, а побутові проблеми вас не торкались. Спасибо. Дякую.